Привіт-привіт, з вами Єва Бондар та рубрика «Відео-селфі». Ви всі, напевно, знаєте, що таке реп. Це речитатив під ритмічну музику. Та а вже ж чули про таких відомих реперів, як Eminem, Snoop Dogg, Tupac Shakur, Dao Clou. До речі, Dao Clou відомий тим, що у 2005 році потрапив до книги рекордів Гіннеса як найшвидший репер в світі. Собі, він у своєму треку «New West» прочитав 723 слова за 51,27 секунди. Оце так скоромовка. Його справжнє ім'я – Рік Рафаель Браун. З 4 років він почав читати реп, а з 9 писати власні тексти. Ніхто не зміг перевершити його рекорд. Компанія Microsoft навіть проводила онлайн-конкурс для змагання з репером. А у квітні 2014 року репер приймав участь у телевізійній програмі Discovery Channel Daily Planet – 10 найшвидших речей у світі. Цікаво, а хтось може перечитати цього? No clue. А на цьому все. Побачимося в наступних випусках.